Марія Габор, жителька села Вільхівські Лази, разом із знімальною групою відвідала Тячівський відділок поліції, аби дізнатися, на якому етапі розгляд справи з земельною ділянкою в урочищі Поточок. Я прийшла в поліцію по кримінальній справі моєї мами Шафар Василину Васильовну, яку третій слідчий не розглядають. Третій слідчий закриває цю справу. Третє рішення суда, і вони його не виконують. До нас вийшов черговий поліціянт, попросив зачекати, поки не запитає дозволу на зйомку у керівництва. У Тячівському відділку поліції знімати нам не дозволили, так само, як і не надали жодного коментаря. Тож будемо звертатися до прес-служби в головне управління. Телефоном зв'язалися із прес-службою, яка сконтактувала із слідчим, який розглядає справу пані Марії. У квітні 2013 року тодішній Тячівський райвідділ міліції звернулася із заявою жителька села Вільхівські Лази Тячівського району. Заявниця поскаржилася на свою родичку, яка, на її думку, самовільно зайняла земельну ділянку в урочищі Потічок у селі Вільхівські Лази. Тобто справа у процесі розгляду, але на якому етапі – наразі не зрозуміло. Продав моїй мамі земельну ділянку людям із іншого села, які не працювали жодного дня. Але він бреше, що там працювали. Із 59-го року мама пропрацювала, у неї всі документи є, а він продав. Нагадаємо, на початку грудня знімальна група виїжджала у село Вільхівські Лази. Тоді жінка показала документи. Державний акт на право приватної власності на землю, виписаний на ділянку площею 0,61 гектара, але не в урочищі Поточок, а у селі Вільхівські Лази на вулиці Шевченка, 30, де проживає пані Марія. А по вулиці Шевченка у мами не є лише 25 соток, а вон 36 соток із воздуха дописав, якої взагалі немає. Жінка підтверджує невідповідність фактичного розміру ділянки, заявленому у державному акті технічної документації. А ділянку в урочищі Поточок так і не приватизували. Жінка каже, тодішній сільський голова відмовив. Він казав, що сільрада тими ділянками, що в 2000 році, вона не займається, а то займалася сільрада. Він каже, йдіть на Тячово, ми поїдемо в Тячово, у нас із Тячова на сільраду. Ми за тим не займає, то земля пайова, сільрада. І так він нас тігав, ми зробили цей державний акт. Наразі ділянкою в урочищі Поточок володіє зовсім інша людина. Вона ця дістала пай, земельний пай, раніше, ніж Шафар. Це було питання, розглядалося в Тячівському суді, і там справа йшла більше 2 років. Судова тяганина триває роками. Пані Марія намагається довести право на ділянку матері, але віз і нині там. Крім того, жінка незаможна, а документи та судові витрати – не дешева справа. Та здаватися вона не збирається. Варто додати, це вже третя справа із земельними паями, яку висвітлюємо у новинах. Насторожує факт, що з маленького села на Тячівщині троє людей роками відстоюють свої права у правовому полі. Але поки що марно. Кажуть, постраждалих набагато більше, просто вони не звертаються до суду.